У полоні бойовиків залишаються понад 900 осіб. Про це повідомив керівник аналітичного напряму Української гельсінської спілки з прав людини Олег Мартиненко під час прес-конференції. Водночас, за офіційними даними МВС, ця цифра становить приблизно 300 осіб. За його словами, порушення прав людини абсолютно різні. Це стосується не лише військовослужбовців, але й усіх людей у Луганській і Донецькій областях, які постраждали тим чи іншим чином. У свою чергу, керівник моніторингової групи Центру громадянських свобод Олександра Романцова зазначила, що моніторингова група українських правозахисників зафіксувала численні порушення прав людини в містах Сєвєродонецьк, Лисичанськ і Донецьк під час їх окупації бойовиками. Зокрема, у Сєвєродонецьку виявили 4 місця, де отримували полонених, ще 2 у Лисичанську. Це були адміністративні будівлі підприємств.